Ще один захисник України поповнив лав Небесної варти. Напередодні на Буремному сході поліг молодий хлопець із Городищенського району Едуард Федоров. Загиблому бійцю за місяць виповнилося б лише 22 роки. Цього квітня чоловік одружився. 3 роки тому молодика призвали до батальйону морської піхоти. Минулого тижня під час виконання бойових дій Федоров отримав тяжкі поранення. У Харківському військово-медичному центрі лікарі 5 днів боролися за його життя та врятувати хлопця не вдалося. У матроса залишилися батько, мати та дружина.